Меч короля Артура знайшла в озері британська школярка. Дівчинка купалася і зачепилася ногою за щось на дні. Коли витягла предмет на поверхню, побачила старовинну зброю. За переказами, в озеро, де купалася дитина, колись викинув свій екскалібур британський легендарний король. Тож дівчинка та її батьки припустили, що це може бути саме той меч. Підтверджень цього факту немає. Так само досі історики сумніваються, чи існував насправді сам Артур. Цікаво, що легенду про героїчного короля батько дівчинки розказав їй усього за кілька хвилин до того, як вона пішла купатися.